Я радий бути присутнім на турнірі «Порто». Це перший такий турнір, це перша відзнака нашої організації заради дітей, заради майбутнього України. Організація була створена заснована 23 серпня, День прапора. Мета нашої організації – це відбудова України. Я б хотів сказати, що Україна, майбутнє нашої країни – це наші діти. Тому потрібно закладувати правильні сенси в наших дітей. Тому ми це і зробили. Вітаю учасникам змагань, перемоги, братерського духу. І головне – залишатися людиною. Сьогодні ми проводимо перші змагання нової Української Федерації «Хорула». В цій федерації участвують спортсмени з видів спорту греплінг, ММА та кікбоксинг. Ці змагання проводяться вперше. Ця наша федерація планує стати ще більш відомою в Україні, задіяти як можна більше спортсменів. Федерація має на меті пропаганду здорового образу життя та українського способу життя. Приймаю участь у хорові «Настрій бойовий». Дякую організаторам за такий важкий час, і вони проводять змагання, це дуже круто. Дякую ЗСУ, дякую нашим захисникам. Слава Україні! В Україні йде війна. Українці повинні бути сильними, щоб перемогти ворожу агресію. І спортивні єдиноборства сприяють цьому. Ми повинні стати сильними і перемогти ворога. Козацький рукопаш «Хоругва» закаляє. На нашому турнірі зібралося більше 150 учасників, які змагаються в 5 розділах змагальної програми. Всім учасникам змагань бажаю вести чесну спортивну боротьбу, і хай переможе сильніший. За Україну!